так. Виготовлення такого маскувального костюма займає в середньому 3-4 дні, говорить Рената, яка привезла цю технологію із заходу України. Залежить від кількості залучених людей. Довго нарізати, швидше плести, говорить жінка. Рената розповідає, чим такий тип хухі, так тут називають маскувальні елементи типу кікімора, відрізняється від тих, які роблять зазвичай, коли нашивають стрічки тканини на елементи одягу. Відрізняється, прежде всього, легкістю. Ця конструкція буде вісити не більше 1,5-2 кг. Тобто це легко. І за счет того, що тут використовується спанбум, він не промокає. Если на тканину попадет вода, то одежда становится важкой. Так? Це не буде важко. Для зручнішої та швидшої роботи жінки спорядили спеціальний мольберт. Так вони називають цю дерев'яну конструкцію. На нього натягується сітка та починається процес нав'язування спанбондових стрічок та смужок звичайної мотузки. І те слугує маскувальними елементами. Це у мене дуже важливий крючочок, бачите? Ну, це не обов'язково, щоб було так. Ну, у мене такий, я собі взяла, він яскравий, бо можу його загубити десь, тому він яскравий. Просто беремо крючочком, бо є сітка більш крупна, то можна пальцями. Це мілка трошки, то беремо крючочок. Протягуємо, це дуже, дуже легко, протягуємо той, через той і зав'язуємо. Легко, приємно, бо робимо це для того, щоб хлопці наші лишилися, саме головне, живими і здоровими. Потім виробу надається форма костюму. Діляється квадрат. Вырезается под рукава. Из того, что осталось под рукава, делается капюшон и вяжутся две частины, которые потом сплетаются. В результате вот самая крайняя кикимора, которая там висит, она уже готова. Рибальські сітки, які зараз в роботі, прислали знайомі Ренати з Польщі. З панбондом допомогли волонтери з Одеси. Частину закуповували власним коштом, частину знайшли миколаївські волонтери. Рената на телефоні показує зворотній зв'язок від хлопців, які вже застосовують такий тип маскувальних костюмів. От здесь я знаю, що здесь лежить чоловік в той кікіпорі, яку ми зробили. Какой красивий закат, да? І нічого не видно, але він там є. Это такое, вот такой отчет нам прислали ребята. Матеріал, з якого нарізають П-подібні стрічки для зручнішого плетіння, спанбонд, зазвичай використовується як агроволокно або у галузі виготовлення меблів. Він дороговартісний та й знайти його нелегко, говорить Рената. Проте маскувальні костюми все ж їдуть на фронт. Унікальна находка, благодаря нашим дівчатам, які привезли нам таку мастерство делать. Рената, Таня, Наденька. Начинали мы делать с белых, и у нас было несколько штук белых. Потом пришли уже на весенний-летний вариант, и у нас в общей сокупности где-то 10 уже ушло. 14-е, уже вот 14-е, и дальше мы приняли заказ еще на 10, на 9 штук. Это будет в виде пончо. И дальше ребята узнают про нас з других підрозділень, так же само будемо приймати закази і віддавати їм. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.